18 жовтня у центрі Харкова автомобіль врізався у натовп людей. В результаті п'ятеро загинуло на місці, ще шестеро потрапили до лікарні у вкрай важкому стані. У 20-річної кермувальниці, яка знаходиться під слідством, виявили вміст наркотичних речовин в організмі. Напередодні на трасі Київ-Чоп загинула 3-річна дитина. Там не розминулися дві автівки. Водій однієї із них був у стані алкогольного сп'яніння. Ще одна аварія за участю водія на підпитку трапилася у самому Жирівному. На щастя, обійшлося без жертв. Постраждали лише 4 поблизу припарковані автівки. Ми ж вирішили поцікавитись у рівнян, яку ж відповідальність мають нести водії, що сідають за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відразу забрати права і більше їм не видавати їх. Штраф самий жорсткий, який може бути. 1050. Позбавлення прав – це точно. І конфіскація машини, якщо від неї щось залишиться, якщо буде учасником ДТП. Ну, я думаю, що треба наказувати, звісно. І судити, тому що за вбивство дають 8, а це теж вбивство, тому і пожизненні права не видавати. Лишати прав, а при повторному разі конфіскувати машину. Права забирати, звісно, треба. Машина – це не іграшка, це серйозна техніка. Тут треба бути максимально мобілізованим, щоб такими речами користуватись. От. Тому це, ну, ужесточить, звісно, але це. Але проводити роботу також з водіями, з населенням, щоб пішоходи були акуратні на дорозі. 10 разів перестрахуватися, як переходить дорогу. От. Ну, а водії що? Водіїв треба вчити, а якщо ні, то карати. Якщо це вбивство, навіть якщо воно не навмисне, то відповідно має бути дуже суворе покарання. Якщо це якісь такі, ну просто, я не знаю, ніяких таких порушень не було, просто зупинили і виявилося, що людина вживала якісь засоби, то відповідно цього легше трохи покарання, але все рівно, я не знаю, якось треба чи проводити роботу якусь. Але теж, я думаю, це від самої людини повинно залежати. Вона повинна розуміти і усвідомлювати, що за кермо в такому стані сідати просто не потрібно. О, то все, їх треба зразу арештовувати і в потюрмах.